У парку «Київська Русь» відбулося святкування Дня Хрещення Київської Русі, під час якого відвідувачі змогли взяти участь в унікальному масовому дійстві – творенні живої цифри 988 – дати Хрещення Русі. Всі, хто завітав на свято до парку «Київська Русь», змогли на власні очі побачити відтворення прадавніх подій. Создати великий древній город Київ в розмірі дитинства Кремля Києва X віка. Тобто, і сьогодні ми празднуємо День Хрещення Русі і День князя Равноапостольного Володимира. І, в общем-то, в парке «Київская Русь» создается тот самый город, тех самых размеров, той самой архитектурой, которая называется городом Владимиром, или Киевским Кремлем, или Киевским Детинцем. Именно город X века, с которого начинается наша Родина. Именно Киевский Кремль, который создается здесь, дал толчок, дал начало великого государства Киевская Русь и великого Украина. Вот в этом и есть цель, то есть разгадать величайшую загадку истории, как Киевский Кремль. Народні ремесла представили перед усіма бажаючими не просто як музей, а як відкрита площадка для майстер-класів. Наші інструктори, які працюють професіонально, наверное, скільки себе пам'ятаю, цей парк, вони завжди були, які, ну, дійсно професіонали свого діла, які навчать, в принципі, любого посетителя, гостя нашого парку, іменно стрільбі з лука. Відвідувачі змогли доторкнутися до чогось древнього, призабутого та все ж вічного у пам'яті поколінь та посмакувати найсмачнішими страми середньовічної кухні. Меню у нас разнообразное. Во-первых, мы хотим показать прообраз нашей украинской кухни, откуда пошла не только кухня Украины, но и России, и Белоруссии, то есть славянскую кухню. Это во-первых. А во-вторых, мы опять же хотим показать кухню наших соседей, соседей наших праотцов. То есть это и ордынская кухня, половецкая представлена у нас, ну и кухня гостей нашої отчизни до 13 века. Вир веселищу захопив усіх, а найголовніше те, що кожен зміг відчути себе причетним до святкування історичної події.